Куди ми йдемо? До головного крадія Луцька. Як можна 275 тисяч доларів заробити? Державні установи. Давай, чекай. Ви готові написати НАБУ, щоб перевірили ваші статки? Готові? Ви зараз давайте, напишіть заявлення. Ви зараз пишіть заявлення, а ми можемо ввести прямо в Київ. Поясніть просту калькуляцію. Шановні, або ви зараз пишете, що ви відмовляєтеся тимчасово від посади, поки ваші статки не перевірять, або ми звідси не підемо. Зарплати не можна такі гроші відложити. Не можна. Доброго дня. Добре. Це до вас телефонує журналіст громадського Волині Оксана Петрук. Скажіть, будь ласка, чи можна почути Михайла Васильовича? Він на лікарняному. На лікарняному? Алло? Я слухаю вас. Доброго дня. Це журналіст громадського Волині Оксана Петрук. Я хотіла... Ну, це можна навіть президентом представитись чи Кабміном представитись. Ну, кажіть, я слухаю вас. Чого зразу така недовіра? Уявіть... Ні, Уявімо, що я просто... Як я навіть сказала, це вас турбує голова казначейства. Добре, неважливо мій... Я вас вислуховую, кажіть, що. Мій статус на це не впливає абсолютно. А я можу бути простим громадянином і... Я вас слухаю. Маю право отримати інформацію. Цікавить інформація по голові казначейської служби Волинської області. На вашу адресу приходила заява про відпустку за власний рахунок. Ну, почнемо з того, що... Люба інформація про керівників вищого рівня – це є конфіденційна інформація. Якщо вас цікавить, і це воно є в переліку інформації, яка для публічного оприлюднення є, будь ласка, письмовий запит. А згідно якого закону? Я знаю, що згідно закону України я маю... Про доступ до публічної інформації, так, я маю право на усний запит. Я маю право на усний запит, зафіксуйте його, будь ласка. Я не записую ніяких усних запитів. Таких усних запитів у нас немає. Є гаряча лінія, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію. А ви іншими законами, ніж закони України, керуєтесь?